Моє вітання в ефірі програма «Час» на календарі 25 липня, четвер. Ми говоримо про головні події цієї доби очима моїх колег. Сонячні електростанції – всі за та проти. День медика. Нагородили медичних працівників Мукачівського району. Електричний візок для ветерана. Благодійність у час війни. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України та представництво ООН «Жінки в Україні» домовилися про реалізацію проєкту із навчання жінок-водійок у сфері перевезень пасажирів автобусами. Проєкт під назвою «Розширення професійного потенціалу жінок у сфері пасажирських перевезень» – це безоплатна програма для розвитку професійних навичок жінок. Фактично, це відповідь на дефіцит кадрів у сфері перевезень, спричинений повномасштабними вторгненнями. Серед ключових завдань ініціативи – створення нових робочих місць та можливості професійного розвитку жінок у сфері громадського транспорту, відповідно до вимог транспортної реформи в Україні та європейських стандартів, розширення можливості працевлаштування жінок у сфері пасажирських перевезень, інтеграція стандартів дотримання прав жінок на комунальних підприємствах у сфері пасажирського транспорту. У межах проєкту передбачено також навчання жінок для отримання кваліфікаційної картки водія КОД-95. Це документ, який підтверджує професійну компетенцію водія автобуса за європейським стандартом. Закарпатці у пошуках реальних альтернатив енергозабезпечення в умовах атак росіян на критичну інфраструктуру та аварійних відключень. Популярністю користуються у приватних домогосподарствах наразі гібридні сонячні електростанції. Вони дають можливість людям не відчувати відключень та бути енергонезалежними. УАВА краю підтримують цей напрямок, адже це одночасно і енергетична децентралізація та енергетична безпека. Таку систему не зможуть знищити окупанти, що зміцнює обороноздатність і посилює спроможність країни протидіяти ворогу. Як і що саме обирають краяни, аби в домівках було світло, дізнавалася Ірина Ковальчук. Ужгородець Юрій – один з перших у обласному центрі встановив на даху будинку сонячні панелі ще при перших блекаутах у 2022 році. Альтернативним живленням задоволений, особливо зараз при жорстких графіках відключення електрики. Обладнання для генерації енергії сонця встановлені у гаражі. Це є батареї, це є інвертор, який трансформує фактично ці електричні задачі. Ну, а це є той блок, який фактично забезпечує збирання енергії сонячної і трансформації його. У пошуках альтернативної енергії починав, як більшість українців, з генератора. Каже, зрозумів, що це невигідно, ще й додатковий клопіт. Заливати паливо вручну, сморід та шум, а ще й ремонтувати їх періодично треба. Тому після вивчення пропозицій на ринку, консультації з фахівцями, інвестував у сонячну генерацію. Обрав сертифіковане обладнання з перевагою сервісу та гарантій. Відчув раціональність і доцільність такого вирішення питання і такої інвестиції безпосередньо для того, щоб, ну скажімо, мати певну якість життя для родини. Проаналізували об'єм навантаження, яке має місце в мій будинок, і була рекомендація зроблена наступна: 15 кВт батареї і відповідно 8 кВт або 20 панелей, які відповідно установлені кришу, що забезпечує фактично мені сьогодні, коли от сонячний день ось такий, коли немає світла, то акумулятори взагалі не використовуються, тому що сонечко більш ніж достатньо закриває потреби. Більше, коли сонця, коли світло є, я порядку до 4 кВт на добу віддаю в мережу. Пан Юрій запевнив, що влітку завдяки потужній генерації не платить за електрику. Це і холодильник, і морозилка, це і стиралка, і посудомийна машина, і сушка, і духовка, і плита, яка ця індукційна, відповідно, працює. Ці всі речі абсолютно, ну потім насоси, коли світла немає, відповідно, тоді спрацьовує ця система. Витримує до 5 кВт, пізніше воно аварійно вимикається. Думки є зараз про збільшення потужності, якщо буде нас чекати. На жаль, гірша перспектива на зиму і є технічні вирішення цих питань. А взимку не знаю, будемо бачити. Взимку ще менше було навантаження, тому що котел і газовий бере символічне абсолютно. Зараз насос навіть бере більше, навіть коли 5-годинна відсутність електрики і дім навантажений, то, ну, скажімо, максимум це можливо там 40% із потенційних об'ємів. Йому цих 15 кВт було використано на то, тому що за 2 годинки воно швиденько заряджається. Наразі попит на сонячні електростанції зріс, відповідно і пропозиція на будь-який вміст гаманця. Для забезпечення базових потреб у електроенергії є ефективні рішення, як то кажуть, з мінімальними витратами. Наприклад, для газового котла невеликий перетворювач там потужністю там до 2 кВт і ємністю приблизно 1,28 кВт-годин акумулятор.
Ну, це якраз два роки назад ми їх активно пропонували. На сьогоднішній день вже більш актуальною є система, яка складається з потужніших інверторного обладнання. От, наприклад, у нас інвертор потужністю 3,5 кВт. Да? І приблизно 5 кВт-годин ємність акумуляторів. Ну, ця ж система працює постійно вже два роки. Для споживачів найбільш затребувані наразі позиції з резервного електроживлення, тобто комплекс сонячних панелей, інвертора та акумулятора. Цінова політика залежить від комплектації, тобто від потужності, від того, якої самої компанії вибирається обладнання. Це однофазне, трифазне обладнання, об'єм акумулятора, тобто дуже сильно впливає об'єм акумулятора. Ну і цінова політика лежить в діапазоні там від 100 тисяч до 500 тисяч гривень за комплект. Найбільш популярні – однофазні комплекти потужністю. Інвертори 5 кВт, акумулятори 5-10 кВт, сонячні панелі діапазоном 3-4 кВт, каже Євгеній Драгула. Взимку акцент на ємність акумуляторів. Якщо ми беремо, наприклад, трифазне підключення, там, де є будинки, де потрібні трифазні підключення, де є споживачі, які розкидані на три фази, то найбільш затребуваним комплектом все ж таки буде на 10 кВт трифазний інвертор. До нього приблизно 10 кВт-годин ємності акумулятору, ну і діапазон уже для панелей, там так само десь від 5 до 12 кВт потужності сонячних панелей. Система працює після встановлення фахівцями автоматично, тобто господарі будинку навіть можуть не помітити, коли вимкнули світло. Система працює в такому черговому режимі, коли моніторить наявність електромережі, і у випадку її зникнення йде автоматичне перемикання на резервну систему живлення, тобто на акумулятори. Разом з тим, сонячні панелі, які в цей час є, якщо це світлий час доби, відповідно, є можливість додавати електроенергію від сонячних панелей, то коли електроенергія в мережі є, то вони здатні забезпечувати сам будинок, і деякі з інверторів здатні генерувати в цей момент надлишок у мережу. Ну, так званий зелений тариф, або зараз це самовиробництво, активний споживач. Як можна придбати сонячну електростанцію завдяки кредитуванню за нульовою ставкою та як продати надлишок енергію за зеленим тарифом чи стати активним споживачем – дивіться у підсумковій програмі «7 днів». На телефонах, які під час обшуку розбив народний депутат Микола Тищенко, начебто містилися матеріали з державною таємницею, а також листування з українськими посадовцями та західними партнерами. Про це під час судового засідання заявив адвокат Тищенка, йдеться в ухвалі суду. Прокурори просили про арешт телефонів Тищенка, вважаючи, що на них може зберігатися інформація, яку депутат намагався приховати, розбивши їх під час обшуку. Тим часом адвокат Тищенка виступив проти арешту телефонів, за його словами, добиваючись арешту, сторона обвинувачення намагається отримати доступ до матеріалів на цих пристроях, що начебто містять державну таємницю, спілкування з іншими представниками державної влади та представниками західних партнерів. Крім того, адвокат заявив, що ноутбук, який також вилучили під час обшуків, не належить Тищенку, а забрали його лише тому, що він лежав на дивані, де раніше сидів депутат. Власник техніки начебто залишив його у вестибюлі будинку, де працював генератор і куди згодом зайшли працівники Державного бюро розслідувань. Зрештою, суддя ухвалив рішення накласти арешт на два телефони, які розбив Тищенко. Тим часом ноутбук мають повернути власнику. На Закарпатті викрили прихильницю руського міра. За даними слідства, громадянка України репостила кремлівські наративи про справедливу війну Росії проти України, нібито відсутність кордонів України, про внутрішні справи Росії на своїй території, українські біохімічні лабораторії та іншу цинічну брехню. Прихильниця руського міра також поширювала на своїй сторінці одіозні заяви про війну в Україні президента РФ Владимира Путіна і постійного представника РФ у Раді безпеки ООН. Ініційована СБУ експертиза підтвердила наявність у публікаціях публічних виправдовувань збройної агресії РФ проти України, а також глорифікації представників збройних формувань РФ. Слідчі СБУ в Закарпатській області повідомили агітаторці про підозру за частиною 2 статті 436-2 – виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Їй загрожує до 5 років ув'язнення. Напередодні Дня медичного працівника у залі Свалявської міської ради відбулося нагородження почесними грамотами та подяками лікарів та медичних сестер, що працюють у закладах територіальної громади. У заході взяли участь представники Закарпатської обласної ради, Мукачівської РВА, а також органи місцевого самоврядування та очільники медичних установ. Більше про урочистості у наступному сюжеті.
Вони допомагають нам залишатися здоровими та щодня працюють понаднормово. Медики роблять усе можливе, аби зберегти найцінніше – людське життя. Напередодні професійного свята у великій залі Свалявської міської ради відзначили лікарів та медичних працівників, які стоять на варті здорової та міцної нації. Те, що роблять сьогодні медичні працівники, це вселяє впевненість наших військових в майбутнє, тому що вони спокійні за свої родини, що їхні родини мають можливість отримати якісне медичне обслуговування. Сьогодні ми побачили, я би сказав, гіперстрибок розвитку медицини Свалявської ОТГ. Долучилися до привітань представники влади різних рівнів та подякували лікарям за їх роботу, що є справді неоціненною в умовах війни. Є на сьогоднішній день 4 галузі, які я поставив в пріоритет. Звісно, що це медицина, культура, освіта і наше військо. Оце 4 такі основні фундаменти, на яких має триматись взагалі держава. Я хочу подякувати кожному з вас за вашу роботу. Рятування життя, здоров'я людей, звісно, що це в пріоритеті. Кожен, кого ви вилікуєте або врятуєте, до кінця своїх днів буде вам дякувати. Мав за честь вітати працівників медичної галузі і самих медичних працівників і персонал, який займається підтримкою лікарні і установ, і з їх професійним святом. Це наряду із нашими збройними силами, які зараз боронять і захищають нас і наше життя і здоров'я. Це також герої, які віддають себе, віддають свої сили, які не тільки лікують, які не тільки дають життя і здоров'я, а й дають людям віру і надію у майбутнє. На території Свалявської громади функціонують 3 лікувальні установи, які обслуговують понад 10 тисяч населення. Медики постійно вдосконалюються, покращують свої навички та роблять усе можливе для того, аби пацієнти почувалися добре та були здоровими. Це Свалявська міська лікарня і центр первинної медико-санітарної допомоги. На сьогоднішній день після реформ, які відбуваються зараз в нашій медичній сфері, однозначно є перспективні. Дякую, те, що вони є, тому що справді вони зараз знаходяться на межі, коли важкі умови праці, тому що вони розуміють, що в будь-який момент їх можуть забирати на ті напрямки, де ведуть зараз бойові дії. І ми розуміємо, що зараз на них саме покладається важливість – це врятувати життя і зберегти життя наших людей. І я їм побажала отримати вдячність від людей, тому що на сьогоднішній день отримати вдячність і почути слова вдячності дуже важко. Медики зізнаються, з початком повномасштабного вторгнення перед ними постало чимало викликів. Проте вони працюють, допомагають, лікують та підтримують. Сотні їх колег стали військовими медиками та зберігають життя бійців на фронті. А вони працюють тут, у тилу. На протязі скоро 3 років такий потужний виклик – це допомога нашим пораненим. На жаль, вони є. Можливо, на даний час період у нас вони не такі важкі, як були, тому що більше сформована дорожня карта допомоги. Якщо цю роботу любити і вкладуватися в неї, то я думаю, що вона не є як важка, а є в радість і приносить масу задоволення, позитивних емоцій. Ми хвилюємося. Ці постійні тривоги, до яких ми вже звикли, все-таки спочатку там було і сходити вниз, в сховище, і хворих, потім вже всі звикли, звичайно, якось відновлюємо свій ритм життя, стараємося, адаптуємося, життя йде. Хлопці воюють заради того, щоб ми тут жили повноцінно в тилу, а ми заради їх батьків, близьких, рідних, стараємося свою роботу робити на 100%. Нашою працею ми, я думаю, теж приближаємо цю перемогу. Я її просто люблю, обожнюю. Я люблю людям допомагати. Я завжди мріяла стати медиком, лікарем. І, звичайно, ви знаєте, коли бувають безнадійні випадки, і ти людині справді допоміг, або не допоміг, а ми рятуємо життя, можна сказати. А ще є в них родичі і близькі. Або ми народжуємо дітей, ми на Кесарівському анестезіологічне забезпечення. Це дуже приємно. Першочергове завдання нас усіх – це підтримка і обороноздатність нашої країни, тобто всі, які у нас є можливості і фінансування, це в першу чергу Збройні Сили України. Буде мир, будемо ставити другі задачі і віримо в те, що
на тому прикладі, який ми зараз в області показуємо, буде відкриватися нові і нові такі комунальні заклади, як у нас. Бажала в першу чергу перемоги миру, сімейного затишку, наснаги, терпіння в роботі. Вони день і ніч надають і зберігають життя людям. З нагоди професійного свята медиків нагородили почесними грамотами та подяками від Закарпатської ОВА та обласної ради, Мукачівської РВА та відзнаками від Свалявської міської лікарні. Дякую вам за роботу. Я вас вітаю. Без вас, без первинки, без стоматології, без інших служб не можна робити повноцінно. Ми були не повні. Повні лише коли ми разом. Тому за це вам подяки. Я бажаю, щоб все у вас покращувалося, щоб ви розвивалися і тільки-тільки добра і радості вам, вашим сім'ям і вашим керівникам. День медика – це привід висловити щиру вдячність медичним працівникам за їхню важку та надзвичайно важливу життєву місію. Нехай ваші чергування будуть спокійними, а пацієнти – завжди вдячними. Упродовж січня-червня 2024 року платники податків Закарпатської області забезпечили надходження земельного податку та оренди землі у сумі 320 мільйонів 169 тисяч гривень. Це перевищило надходження 6 місяців 2023 року на 62 мільйони гривень, або ж на 23,8%. Більша частина цього платежу – внесок юридичних осіб, адже вони перерахували з початку року 280 мільйонів 366 тисяч гривень плати за землю, що на 68 мільйонів гривень більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Фізичні особи поповнили скарбниці місцевих громад, сплативши 39 мільйонів 803 тисячі гривень плати за землю. Закарпаття – лідер за кількістю міжнародних міжмуніципальних угод, які уклали громади. Станом на 1 липня 2024 року область та громади підписали 284 угоди про співпрацю з іноземними партнерами, які наразі допомагають розвиватися і функціонувати в умовах воєнного стану, повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Ці угоди – конкретні проєкти фінансової підтримки для реалізації проєктів за пріоритетами, співпраці у галузі економіки, охорони здоров'я, культури, інфраструктури, спорту тощо. За даними моніторингу децентралізації, територіальні громади України уклали 2089 угод про міжнародне партнерство. Мобільний електричний візок для ветерана війни Йосипа Лакатоша днями передали представники громадської організації «Волонтери Закарпаття» та інтеграційного центру «Ромодром». Транспортний засіб для захисника придбали віталі й небайдужі громадяни. Про враження бійця від нової автівки та як її буде використовувати пан Йосип, розповів моїй колезі Габріелі Іванчов. Тож подробиці в наступному сюжеті. Це пан Йосип, захисник України ромського походження. Під час несення служби на запорізькому напрямку чоловік втратив ногу. Близько року пересувався на милицях, а сьогодні прийшов до волонтерського штабу отримати новий транспортний засіб – електричний візок. Я втратив ногу при виконанні бойових дій, наказу, при захисті батьківщини. Дрон «Камікадзе» – це було в Токмаку, запорізький напрямок, село Роботине. Я втратив ногу, був дрон, прилетів і так сталося. Один раз питався, чи можна таке отримати. Вони сказали, так, тільки воно буде зразу. І мені нині дзвонять, я був на роботі, дзвонять, ти можеш зараз приїхати і забрати свою коляску. Кажу, звісно, що можу. Кажу, шеф, можна? Звісно, йди, каже. Я приходжу, ми зараз з пацанами це все склали, мені допомогли. І слухайте, воно дуже добре, дуже комфортне. Боєць зізнається, довго чекав на свою нову автівку, бо вона була йому вкрай необхідна. Каже, їздитиме на ній на роботу та вже провів перший тест-драйв. У мене перебите плече ліве кулею 7,62 і мені важко. То на костилях іти, в мене є коляска така, що вручну. А зараз цим просто управляєш собі, їдеш чудово, комфортно, дуже добре. Блок живлення тут встановлюється, заряджається і може собі їздити. Віднині будемо тестувати, скільки акумулятор витримує, наскільки мені вистачає, чи хватить буде на роботу мені піти і обратно додому. Про потребу у візку для ветерана дізналися представниці інтеграційного центру «Ромодром», що опікується ромською общиною. Тому спільними зусиллями волонтери намагалися підтримати захисника. Від місцевих ромів я дізналася про пана Йосифа, він прийшов до нас в інтеграційний центр, ми познайомилися. І від того у мене почали крутитися думки в голові, яким чином
ми можемо йому допомогти всі разом, тому що він захищав, він є наш захисник, він є герой, він стояв на, він обороняв нашу країну, де втратив ногу. Мобільний засіб для бійця передали українці, що проживають в Італії. Благодійники зібрали кошти у найкоротші терміни, адже прагнуть допомогти хлопцям, що боронять батьківщину на фронті. Цей колісний транспорт, електричний візок нам передала наша волонтерка Єлена Сливка, яка проживає багато років в Італії в місті Пескара. Пані Єлена і разом з італійцями, з українцями, які там працюють, зібрали певну суму, щоб придбати цей майже новий електричний візок для ветерана війни. Дуже хороша людина, позитивна. Він дуже надихає своїх побратимів, які десь поранені після війни, в тяжкому стані психологічному. Він їх підтримує. Він навіть нас підтримує, волонтерів. Йосип Лака тож зізнається, тепер замовлятиме собі протез та прагне повернутися на фронт до своїх побратимів. Намагається бути корисним державі та мріє здобути перемогу для родини та всієї України. У Свалявській міській лікарні відремонтували відділення анестезіології та інтенсивної терапії. В оновленому відділенні розгорнули 10 ліжок. Тут перебувають пацієнти з порушенням вітальних показників – тиск, пульс, частота дихання, а також після складних операцій. Відділення оснащене багатофункціональними ліжками, до кожного з яких проведено централізований кисень, протипролежневі матраци, монітори пацієнта та інші вкрай важливі для роботи лікарів обладнання. На його базі також функціонує осучаснена експрес-лабораторія. Детальніше про відкриття та доступні послуги у новому відділенні розповімо у підсумковій програмі тижня «7 днів». У Карпатах поблизу кордону з Румунією прикордонники виявили тіло чоловіка. Загиблий родом з міста Суми. Про це повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби України. Прикордонний наряд знайшов його в гірській місцевості під час патрулювання. Чоловіки, ймовірно, намагалися незаконно перетнути кордон, вибравши один із найскладніших маршрутів, ідеться у повідомленні. Зазначається, що це громадянин України 1979 року народження із міста Суми. Тіло загиблого передали медикам для експертизи. Вкотре нагадуємо, що перетин кордону поза пунктами пропуску небезпечний та незаконний, наголосили в ДПСУ. У Віршавській громаді реалізовують інфраструктурний проєкт з відновлення доріг місцевого значення у межах населених пунктів Колодне, Загаття та Брід. Наразі підрядники демонтували шар старого покриття та приступають до встановлення нового шару асфальтобетону. Більше про вартість робіт та етапи реалізації ініціативи дивіться в наступному сюжеті. У Іршавській територіальній громаді розпочали реалізацію інфраструктурного проєкту. Перші роботи наразі тривають в межах населених пунктів Брід, Загаття та Колодне. Загальне фінансування складає 3 мільйони гривень. З 22 липня 2024 року розпочалися роботи на дорогах обласного підпорядкування Службою місцевих автомобільних доріг Закарпатській області і міською радою з бюджету. На черговій сесії було прийнято рішення про виділення коштів в розмірі більше 3 мільйонів гривень. Це частки дороги Завидово – Загаття – Іршава, де виділяється 1 мільйон гривень. На участок дороги Іршава – Ільниця – Білка також виділений 1 мільйон гривень. На дорогу Іршава – Лоза – 500 тисяч гривень. І на дорогу Іршава, Брід, Загаття виділено 750 тисяч гривень. Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області вже декілька днів працює на об'єкті. За цей час вдалося зняти застарілий шар асфальтобетону та розпочати фрезерування автодороги. Фреза, яка бачите тут, зрізає верхній шар. Вони змочують, катком закатують. І тоді буде бітумом проливатися і стелитися асфальт. На даному етапі буде проводитися асфальтопокриття 10 см. Місцеві жителі зізнаються, до початку робіт з відновлення дорога була у жахливому стані. Пересуватися на автомобілі було майже неможливо. Нині ж покриття нарешті оновлюють. Добре, що робиться, бо то не можна вийти сюди. То з Іршави їдемо 45 хвилин, що можна за 15-20 хвилин поїхати.
дякувати, не знаю, кому дякувати, що хто робить, але ж дуже добре, що цей участок роблять. Була у стані нехорошому, були дуже великі глибокі ями. А тепер роблять нормально, буде нормально. У межах реалізації інфраструктурного проєкту планують оновити близько 5 кілометрів доріг у межах населених пунктів громади. Орденом за мужність 3-го ступеня посмертно нагороджено Михайла Григу з Верхніх Воріт Мукачівського району. Про це інформують на фейсбук-сторінці Нижньоворіцької сільської ради. 24 липня вручили державну нагороду батькам полеглого захисника, йдеться у повідомленні. Військовослужбовець Грига Михайло добровільно став на захист держави у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Гідно виконував свій обов'язок та героїчно загинув, захищаючи рідну землю від ворога. Світла пам'ять про мужнього захисника назавжди залишиться у наших серцях. У 10 закладах освіти Мукачівської громади встановлено охоронну сигналізацію та відеоспостереження. Протягом минулого навчального року було проведено електромонтажні роботи для встановлення комплексної системи охоронної сигналізації та відеоспостереження у 6 школах Мукачівської громади. На ці заходи було витрачено понад 1,6 мільйона гривень. Оновлення безпеки стосувалося таких закладів: ЗОШ номер 1, номер 13, 20, 4, 5 та ліцей номер 11. Також системи охоронної сигналізації були встановлені у 4 дитячих садках. Номер 11, 12, 15 та 29. Загальна вартість цих робіт склала близько 1 мільйона гривень. Як зазначили в Управлінні освіти, культури, молоді та спорту, завдяки сучасним технологіям охоронної сигналізації та відеоспостереження, заклади освіти зможуть ефективніше контролювати ситуацію всередині та навколо навчальних закладів, швидше реагувати на можливі загрози та гарантувати безпечне середовище. На знайомство зі справжніми кажанами запросили ужгородців. Відкриту лекцію про кажанів, зустріч з повітряними акробатами провели у підземеллі Ужгородського замку. Говорили про кажанів, їх життя, користь людству та шкоду. А ще розвінчували міфи про цих тварин. Деталі за мить. Вони грають дуже важливу роль в природі, а саме вони регулюють чисельність комах. В руках у Альони Прилуцької кажани під виду нетопир середньоземноморський. Ці рукокрилі – один із найменших підвидів кажанів в Україні. Вага однієї особини – близько 5 грам. Нетопир середземноморський або нетопир кюля – один з найменших видів кажанів в Україні. Ось такі вони, дійсно, не дуже великі, але коли розкривають крило, то вони завжди виглядають більшими. І тому часто теж люди їх бояться, бо здається, що це велика тварина, насправді вони крихітні. Альона Прилуцька – співзасновниця Центру реабілітації рукокрилих в Харкові. А в Ужгород приїхала, аби привернути увагу громадськості до питань збереження рукокрилих, а ще розвінчати популярні міфи про кажанів. На жаль, міфів довкола кажанів існує багато, бо це нічні тварини, все, що пов'язане з нічними істотами, нас лякає. А мабуть, найпоширеніший факт – це про волосся, те, що вони заплутуються у волосся. Насправді це не так. Кажанів зовсім не цікавить ні наше, ні будь-яких інших тварин волосся. Так само, як і білий колір, вони не летять на біле. Ну і існує міф про те, що вони вампіри, це також неправда. Лише 3 види в світі є справжніми вампірами, і вони живуть лише в Південній Америці. Наші українські кажани харчуються виключно комахами. Відкриту лекцію «Зустріч з повітряними акробатами ночі» провели в одному із підземель Ужгородського замку. З задоволенням дізнавалися нових фактів про кажанів дорослі. Комахи більшість випадків. Керуються в повітрі ультразвуком, локацією. По голосу орієнтуються. І це ночові такі тварини тепер. А ще діти. Їх крила прикольні, крила красиві. Так. Для малечі під час заходу підготували промо-виставу «Пригоди кожика і летика». Чекали дітвору фотосесії, ігри, творчі майстер-класи. Ось ці дві штучки. Пальці вберу і складаю, щоб вийшов трикутничок. Ось готовий кажанчик. Сьогодні в Україні всього 28 видів кажанів. Всі вони занесені до Червоної книги. Чисельність їх скорочується. Кажани – савці і мають дуже повільні темпи розмноження. А ще нерідко кажанів знищують саме люди. А у природі кажани виконують життєво важливі функції в екосистемах. Регулюють чисельність комах, нищать шкідників. А от людям навмисне ці тварини зашкодити не можуть. А я знаю, що кажани, вони небезпечні, їх треба оберігати. Вони дуже хороші.
Що ж, такими подіями нам запам'яталося 25 липня. Дякуємо вам за увагу та за довіру. Бережіть себе і своїх близьких і традиційно побачимось на цьому ж телеканалі. Бувайте!